Тема нашої бесіди – Карпатські русини і Конституційний суд України. Зараз дехто зазвідає, а що Карпатські русини можуть мати до Конституційного суду України. Українська визначна поетеса, а тут, я думаю, я мушу перейти на українську бесіду, або по-українськи промову, сказала дуже гарні речення. Нації умирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. Ліна Костенко. Так вийшло, що в Україні Конституційний суд України відібрав русинам мову. Ось зараз ми про це і поговоримо. Чому так сталося? Як так сталося? Але давайте спочатку подивимося на Конституційний суд України з позицій сьогодення. Ми знаємо, що війна прискорила процеси, про які в Україні люблять говорити, європеїзації України, демократизації України, входу України до ЄС і НАТО. Ми знаємо, що йде війна, і знаємо, що весь світ сьогодні солідарний з українським народом в боротьбі з анексантами, з окупантами. Ми знаємо, що весь світ допомагає Україні як жертві. Я навіть сподіваюся, що буде і надалі допомагати. По-різному допомагати. Навіть тими зарплатами, які сьогодні вчасно отримують українські академіки, українські професори, доктори наук, навіть учителі шкіл. Я вже не кажу про Конституційний суд. Все ніби в порядку. Принаймні в пресі я не бачив інформації, щоб хтось із суддів скаржився, що не виплачують місяцями зарплату. Але на шляху України до ЄС, а зараз ми про це будемо говорити, Україна має виконати певні домашні завдання. Домашні завдання, їх є 7. 7 пунктів, по яким Україна дуже сильно відрізняється від держав Європейської Унії. Як людина, яка вже з 2007 року знаходиться в Європі, працює в європейській державі, в ЄС, в рамках ЄС. І коли я повертаюся в Україну, я бачу дуже багато такого, чого мені би було чудно побачити, наприклад, в ЄС. І ця різниця, перед тим, як Україна повноцінно стане Європейською Унією, вона обов'язково має вирішити. Які це, якщо коротко? В першу чергу, я би сказав, Україна єдина держава в Європі, яка стала інкубатором олігархату. Олігархат – це така система влади, коли людина заробляє гроші, а потім на ці гроші купує собі партію. А потім партія із його лобістів в парламенті пробиває закони так, як треба олігарху чи олігархату. Тому всі наші партії в Україні так і називаються: партія Медведчука, партія Порошенко, чи там блок Порошенко, блок Тимошенко і так далі. Ми знаємо, навіть коли в нас вибори місцеві, то ми знаємо, що який блок за гроші Коломойського
а який блок за чиїсь другі гроші пробує знайти свою нішу в тому чи іншому місцевому, чи парламенті, чи Верховній Раді. То значить, що олігархат, між тим судова система – це друге завдання. Третє завдання – це реформа Конституційного суду, який має стати незалежною організацією, незалежною інституцією від влади в Україні. Дуже важливе місце займає тут також закон про пресу. Це нонсенс, коли в європейській державі сама держава має мас-медіа, своє радіо, телебачення, або коли державу підміняє олігарх, який на свої гроші може мати, наприклад, П'ятий канал чи якусь газету. Мас-медіа мають стати незалежними. Між тих 7 питань і антикорупційної реформи, і законодавство про медіа, є також і законодавство про національні меншини. Ми, русини, з позиції національної меншини спробуємо зараз оцінити діяльність Конституційного суду в Україні. Треба сказати, що Європа дивиться на ті реформи, які відбуваються в Україні, і навіть така гра придумана, що ми будемо вам ставити за кожну добру роботу 10 зірочок. І от коли ви виконаєте завдання, у вас буде 10 зірочок. Конституційний суд України найбільш провальна на сьогоднішній день, найбільш провальне домашнє завдання української влади. Якщо навіть за національні меншини Європейська Унія ставить 5 зірочок Україні із 10 можливих, то Конституційний суд отримає лише 3 зірочки із 10 можливих. Хто б сказав, може хтось би сказав, а як ми, русини, можемо судити, наскільки об'єктивний, наскільки незалежний в Україні Конституційний суд? З позиції русинства це дуже важко оцінити. Виявляється, що якраз дуже і дуже просто. Саме Конституційний суд України відібрав у русинів мову. Як це сталося? Ми знаємо, що за часів Януковича у 2012 році був прийнятий закон про мови в Україні. Ми, русини, його багато раз критикували. Критикували тому, що для того, щоб підвищити статус російської мови, були підведені туди ж мови національних меншин. І це не сподобалось, безумовно, що українській інтелігенції, українській громадськості оце паритетний статус російської мови в Україні. Я, можливо, теж згідний з цим. Але в 2014 році ми пам'ятаємо, що почалося засідання парламенту чи Верховної Ради України. Здається, це була пані Фаріон, яка почала з трибуни Верховної Ради проповідувати ідеї, що все пропало, все треба порушити, все треба зруйнувати. Тому тон був заданий у 2014 році. А наступний президент України Петро Порошенко, він підтримав взагалі, це стало його альфою і омегою його діяльності. Як би це м'яко сказати, за часів Петра Порошенка відношення української влади з національними меншинами стали самими поганими, найбільш поганими за цілу історію 30-літню історію України. Саме в цей час, ми знаємо,
як зіпсовані були відносини з угорською державою, відповідно до угорської національної меншини, з румунською, відповідно до румунської національної меншини в Україні, та й з другими, зокрема словацькою, були претензії в інших. А що стосується карпатських русинів, то ініційовано за часів Петра Порошенка з його безпосереднього благословіння в Конституційному суді, я навіть не можу це назвати вакханалією, прийшла до того, що треба заборонити русинську мову. У 2016 році розпочалися засідання Конституційного суду. Ці всі документи є, вони є в інтернеті. І 14 грудня 2016 року були заслухані деякі із свідків стосовно русинської мови. Ну, зокрема, знов-таки з'явилась та сама пані Фаріон, яка більше говорила про тяжке положення української мови, але між тим на суді як свідок заявила, що русинська мова не має ні фонетичної, ні лексико-семантичної, ні граматичної самостійної системи і є одним із діалектів української мови. Ще більш брутальною була доповідь свідка директора Інституту української мови у Києві Павла Юхимовича Гриценка, доктора наук, професора, який взагалі-то заявив, що ніякої русинської мови ніколи не існувало, що це є витвір Сполучених Штатів Америки, що Америка для того, щоб зруйнувати Україну, придумала русинську мову, і тепер Америка розбиває незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Свідок несе безпосередню відповідальність за те, що він каже в суді. Тому про свідків ми будемо говорити окремо. А зараз я хотів би поговорити про Конституційний суд. Свідки бувають різні. Але суддя Конституційного суду має з'ясувати, чи говорить правду свідок. Він має з'ясувати, чи він є компетентний у даному питанні. Але що заявляв суддя Конституційного суду? Ну от, дуже цікаво, якою була преамбула до свого запитання у судді Конституційного суду, коли вони слухали професора українського Гриценка Павла Юхимовича. Щоб не помилитися, я прочитаю це з папірця, щоб кожна буква і кожен інтонаційний знак не загубився у цьому, власне, у цій цитаті. Для інших скажу, що всі ці матеріали є в інтернеті, достатньо тільки, посилаючись на Ютубі, достатньо тільки набрати якісь теги Гриценко, Конституційний суд. Ви зможете почути, побачити цю повністю доповідь цього свідка. В тому числі і ці пасажі судді Конституційного суду. І так,
суддя Конституційного суду питає свідка про русинську мову. Здавалося б, а що може поспитати суддя? Але український суддя, він не шукає правду. Він отримав завдання знищити русинську мову. Тому і своє питання до свідка він формулює певним чином. І так, суддя Конституційного суду 14 грудня 2016 року, звертаючись до Гриценка, питає: коли піднімалася ця проблема, точніше, не проблема, а факт наявності в законі речі, зверніть увагу, яка в об'єктивній реальності не існує. Вчора частково ця проблема піднімалася, точніше не проблема, а факт наявності в законі речей, які в об'єктивній реальності не існують, зокрема русинської мови, єврейської мови, грецької мови. Що ж у нас не існує в об'єктивній реальності? Зокрема, русинської мови. Ага, значить, русинська мова не існує в голові судді Конституційного суду. Апріорі ще до того, як суд прийме рішення, суддя Конституційного суду вже знає, що русинська мова об'єктивно або в об'єктивній реальності не існує. Суддя продовжує далі. Не простий суддя якогось там району. Це суддя, який наділений найвищими повноваженнями суддів в Україні. Свідок, як ви можете прокоментувати, з чим маємо справу в даному випадку? Питається суддя. Це А. Невігластво, тобто русинська мова, її наявність, її факт. Це А. Невігластво. Б. Чи може це курйоз? Чи щось інше? Можливо, спеціально таку мову внесли, щоб, скажімо так, хаос внести в цю проблему використання мов в Україні. Як ви можете прокоментувати, з чим ми маємо справу в даному випадку? Це невігластво, чи це курйоз, чи щось інше, чи, можливо, спеціально такі мови внесли для того, щоб, скажімо так, хаос внести в проблему використання мов в Україні? Ви відчули цинізм судді Конституційного суду? В його вопросі уже звучить відповідь, яку він чекає від свідка. А. Русинська мова не існує в об'єктивній реальності. Б. Русинська мова – це курйоз. В. Русинська мова – це невігластво. І четверте. Русинська мова – це факт внести хаос в проблему використання в Україні мов. Законослухняний свідок, який також прийшов на цей суд, не щоб з'ясувати істину, а щоб свідчити, що ніякої русинської мови немає. Ну як? Якщо існує українська мова, як може існувати русинська мова? Дуже просто. Коли існувала великоруська мова, як могла існувати українська мова? Да дуже просто. Вона не могла існувати, тому що в Російській імперії заборонялася українська мова. А в українському посттоталітарному суспільстві, в посттоталітарній державі забороняється русинська мова. Дуже просто. Суддя знає, що має відповісти на це запитання свідок. І свідок чемно клянеться йому в тому, що ніякої русинської мови
немає. Суддя після виступу свідка ще раз звертається до свідка. Добре, Павле Юхимовичу. Слідуюче питання. Все, що ви сказали, абсолютно вірно. Тобто суддя уже виніс вердикт. Йому подобається, як свідчить свідок. Вірніше, я почув те, що я хотів почути. Абсолютно вірно. Вірніше, я почув те, що я хотів почути. Зверніть увагу. Я почув те, що я хотів почути. Можливо, ти хотів почути правду? Коли ти казав, що таке русинська мова. Але ні, я почув те, що я хотів почути. Але я хотів би ще уточнити, пане свідок. Я хотів би уточнити. Поява у законі русинської мови. Чи можна це трактувати як спосіб територіального роздроблення України? Але я хотів би уточнити з огляду на вашу відповідь. Тобто поява в цьому законі таких мов, як русинська, чи можна це трактувати як один із способів територіального роздроблення України? Свідок відповідає, як якийсь єфрейтор. Ваша честь поза всяким сумнівом. Поза всяким сумнівом. Дякую. Рішенням Конституційного суду, цього Конституційного суду, суд йшов 2 роки, винесений вердикт, рішення ім'ям України, де фактично русинська мова перестала існувати в Україні. Якийсь час вона за президента Януковича існувала, хоча б в законах України. Хоча теж ми критикували той закон, бо там вона існувала мова, не існував народ. Але тепер все зведено до певного стандарту, до певного стану, коли вже не було протиріч. Якщо в Україні не визнана русинська національність, то хай в Україні буде невизнаною і русинська мова. Отакий він Конституційний суд в Україні. Тому ми всі знаємо, що з таким Конституційним судом Україна ніколи не стане частиною європейської спільноти. Принаймні ми, русини, маємо завдання донести до всіх європейських держав, до влади європейських держав, до президентів європейських держав, до європейських і американських, північноамериканських інституцій в Канаді і США, що ця проблема русинів, існує не тільки в законі про національні меншини, вона існує навіть в тому, як ці питання вирішує Конституційний суд. А втім, кого я переконую? Кожен українець прекрасно знає, що Конституційний суд в Україні не тягне на європейськість. Це рудимент посттоталітарної, фактично, прийшов посттоталітарної України. З таким Конституційним судом ніколи не будуть визнані русини в Україні. Хоча в цілому світі русини визнані. Якби я був на тому Конституційному суді, я поставив би декілька запитань свідка, які розказували нісенітниці про те, що не існує русинська мова, що вона не існує апріорі. Як голова або як член Конституційного суда, я б поставив запитання.
Павло Юхимович Гриценко. Чи ви знайомі з тим, який статус русинської мови в інших державах Європи? Наприклад, в Словаччині, у Чехії, у Сербії, у Хорватії, у Румунії, у Польщі, в Сполучених Штатах Америки. Або запитання. Пане свідок, ви кажете, що не існує русинська мова. Ви кажете, що словники русинської мови були написані у надрах Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів Америки. А чи ви знаєте, що існують словники русинської мови, яку ми в Україні не визнаємо? Зараз я кажу з позицій судді Конституційного суду. Але ці словники є. Чи ви знайомі, наприклад, із шеститомним словником русинської мови, який виданий русинами в Україні? Можливо, Україна для вас не авторитет. А от словник русинсько-польський або лемківсько-польський. Польська держава визнає існування русинської мови і не має нічого проти, щоб кожне польське слово було перекладене на русинську мову, а кожне русинське – на польську мову. Подивіться, який оглядненький я тримаю в руках словник русинсько-сербської, двомовний словник. Скільки ж тут сторінок? О, майже 900-сторінковий словник. Ніхто в Сербії не заперечує існування русинської мови. Ба більше, будь-який закон, навіть Конституція Сербії, має бути переведена офіційними перекладачами на русинську мову. І для цього існує словник, щоб з сербської мови переклад зробити на русинську мову. То значить, ідіота, який би кричав в Конституційному суді, що русинську мову придумали в ЦРУ, в Сполучених Штатах Америки, в Сербії немає. Ну добре, ось вам приклад словника русинської мови в Словаччині. Якщо вам цього мало, ось вам двохтомний словник русинсько-словацької мови. І в цій державі ніхто не заперечує проти існування карпатських русинів. Карпатські русини спокійно можуть розвивати свою мову, працювати над кодифікацією, в ширшому розумінні стандартизацією цієї мови. Навіть є прекрасний русинський театр. Нещодавно я дивився п'єси українських класиків на сцені русинського театру. В русинській мові. І для цього існують словники. То значить Словаччина також не заперечує існування русинської мови. А ось словники із Угорщини. І тут теж «Модя русин сота». Кожне русинське слово перекладено на угорську мову, а кожне угорське слово перекладено на русинську мову. Угорщина також визнає існування русинської мови. Ось іще словники русинсько-російські. Але ні, мабуть, російські я показувати вам не буду, тому що слово «русський» одразу викликає у вас ненависть до русинів. Виявляється, всі наші історичні сусіди історичні карпатських русинів, а ми 1000 років жили в Угорській державі. Ми були частиною Австрійської імперії. Ми жили в Чехословацькій демократичній державі. Аж до 1945 року, коли нас визволили, а потім приєднали. Жодна з тих держав ніколи не заперечувала існування русинської мови.
Аж нарешті прийшов злопам'ятний 2018 рік, коли Конституційний суд України заперечив існування української, перебачайте, існування русинської мови. Це по Фрейду помилка вийшла. Колись росіяни так придумали Валуєвський указ, щоб заперечувати вашу українську мову. Пройшло 100 років, сьогодні ви заперечуєте нашу русинську мову. І з цим багажом ви плануєте йти в Європу, але у вас є дуже багато, у вас є велике домашнє завдання вирішити проблему з Конституційним судом, а потім проблему з національними меншинами. І обов'язково там має бути, запам'ятайте собі, Європа вам не світить до того часу, доки ви не визнаєте існування русинського народу. Він визнаний Європейською Унією. Національність русин занесена до реєстру національностей Європейської Унії. Не надійтеся, що ви переконаєте нас бути людьми іншої національності. Свою батьківщину не зраджують. Ви цього не робите, і ми цього також не зробимо.